Росте він у бабіч річок та лісів, а зараз поступово перебирається на поля та дачні ділянки. Борщовик – дуже отруйна рослина, яка виростає до 2 метрів, а то навіть і більше. Його листя та інші частини стебла можуть викликати небезпечні опіки. Коли сік потрапляє на шкіру, то через декілька годин, а то й днів вона червоніє. При сильних опіках піднімається температура, починається лихоманка, з'являються виразки. Його листя якраз можуть викликати опіки, і навіть важкі опіки хімічного характеру, контактного характеру, коли контактуєте з тим листям. Можливі і смертельні випадки після контакту з борщовиком, особливо, якщо вражається рот чи горло. Зазвичай найбільше від цього бур'яну страждають діти, які не знають про рослину та наслідки контакту з нею. Лікарі кажуть, самолікуванням займатися не варто. Кожен рік такі випадки бувають. От і лікувати в домашніх умовах не рекомендуємо. Якщо навіть і невеликі площі, то треба обов'язково звернутися в медичний заклад. Небезпечною в рослині є все, і насіння в тому числі. Чому вона так поширюється швидко? Тому що насінини мають ефірні масла, і самовисаджуючись у ґрунт, вони, значить, роблять собі таку ізоляцію. Значить, ніяка культура більше там не приживається біля них. Боротьба з цим шкідником – вічна тема, каже пані Ольга. Коли рослина рано навесні лише виростає, то можна ниже кореневої шийки її прибрати. Значить, це десь 10-15 сантиметрів глибині. Значить, якщо цього не зробити, то деякі сплячі бруньки вони починають знову йти в ріст, і рослина знову росте. Наступне – це діяти гербіцидом. Після утворення зонтиків, після утворення суцвіть гербіцид уже не діє. Значить, можна іще зрізати суцвіття, зрізати, підходити до цієї культури. Будь-що робити з нею обов'язково треба в спеціальному одязі. Дуже небезпечно. Уже було так, що дітей собі зробили таку ліжку, знаєте, і дуже їх попалило, що попали в больницю. Ну, як вам можу сказати, що от видите, одну сторону скосили, а цю вже ні. Тому з цим треба боротися. Ми коли їздили в сусідню країну в Угорщину, у них майже нема борщовиків, хоча насіння до них теж доходить, вони з цим борються. У нас цього не вистачає. Бо людина боїться спуститись до берега з дитиною. Ми самі попадали не один раз, тому що ми сюди ходимо постійно. Не замітили в траві борщовик і руку просто засунули, обожгли. І така ситуація не тільки в Мукачеві. Обабіч міжнародної траси Київ-Чоп можна побачити цілі алеї цього бур'яну. Жителі села Пасіка скаржаться на те, що скільки не винищують самостійно, все одно результату не буде. Якісь міри треба предпринимати, чи чимось його поливати, чи як, а то все йде у кирти людські, то як, ну та куди це вже, Боже, бо. Це мої друзі були, що вони це дуже мають жорсткі ожоги і лишаються п'ятна надовго, і вони не пропадають. Знищувати, а тим повинні займатися сільська рада, міські чиновники, повинні просто раз піти і все зробити, бо що він такий, що він розростається, за ним треба дивитися. А так... Борщовик – це отруйна рослина, яку не можна чіпати, треба обходити її. Вони отруйні і можуть пектись, і можуть сильно завдати болю і багато неприємностей. Пан Константин каже, що поки будуть думати, хто має знищити рослину, вона розсіється ще більше. Земля людська, раніше поділили це все. То хай помало би, хоча б вже, коли він цвіте, це вирубати, щоб насіння не було. А зараз ніхто цим не займається, тим більше туди ніхто не полізе, боїться. Завітали в найближче село – Пасіка. Землевпорядник Сусківської сільради каже, програма щодо знищення рослини є, але фінансування немає. Проблема на даний час існує і велика. Люди косять самі у нас біля своїх участків, але він і так росте. Гроші не виділяються з району. Фінансуванню не ніякої. Про те, хто все-таки має контролювати ситуацію на узбіччі доріг, дізнавались телефоном у представника облавтодору. Піднімали це питання перед облавтодором, кажуть, очікуйте в другому кварталі, хто в другому півріччі, в липні місяці, очікуйте додаткове фінансування. Звичайно, що у межах смуги відводу
при покосах трави не викошуємо борщівники. Звертаємо на цю проблему увагу обласних чиновників.